Дорога від Мукачева до села Нове Давидково – справжнє випробування для водіїв та прямий шлях на ремонт для їх автівок. Супер, їдемо 10 км в годину. Заробляємо на дорогах. Ліпше нікуди. Полем ліпше йти. Ситуація на дорозі у самому Новому Давидкові не змінилася. Тут яма на ямі, навіть у центрі села. Обзорите, запишіть. Сядьте на біці, лімуєтеся про візит. Тебе те відійдеш як? Просто не буває. Коли раз у місяць куди перебрати, можеш їздити. А так все добре. Що будуть робити нам дороги? Ви слабо, 5 років планують. Ну, ніяк не можуть допланувати. Тамтешні обурені та не вірять, що сільські дороги відремонтують. Адже автошляхи обласного значення не набагато кращі. У даному році планується зробити 3 дороги комунального значення. То вулиця Духновича, готова проєктна кошторисна документація, 350 метрів за кошти сільської ради на суму 860 тисяч гривень. Вулиця Спортивна, довжина 220 метрів, вартість 505 тисяч гривень, під'їзна дорога Мукачево-Давидково, там на сесії районної ради виділили кошти. Сільська рада дала на виготовлення техдокументації 62 тисячі гривень. 18 мільйонів 200 тисяч гривень виділили із державного бюджету на ремонт доріг Мукачевщини. На останній сесії районної ради всі депутати та голови сільських і селищних рад отримали перелік об'єктів, а їх всього 39, та сум коштів, виділених на ремонт у 2018 році, аби мати можливість контролювати процес відновлення транспортної інфраструктури Мукачевщини. Розпорядження є голови обласної державної адміністрації на Мукачевський район, розподілені вже точно всюди на ці дороги, назва доріг, номер їхніх. Це кошти з державного бюджету, які надходять в зв'язку з тим, що ми прийняли у власність району місцеві дороги. Стартуватимуть ремонтні роботи після тендерних процедур, але їх черговість наразі невідома.